Флешмоб «Читаюча Вінниця» та благодійним аукціоном місто відзначило Всеукраїнський день бібліотек. Під час акції волонтери збирали пожертви городян на потреби української армії. Тетяна Орлова знає деталі. Книжковий благодійний аукціон на Майдані Незалежності влаштували бібліотекарі, аби допомогти українським військовим. Так, у Вінниці відзначили Всеукраїнський день бібліотек. На продаж виставили 27 лотів – історичні, дитячі та сучасні книги. З молотка пішли навіть кілька раритетних видань. «Кобзар» 1961 року, збірник Івана Франка 1948 та поезії Йосифа Мандельштама «Самовидат». Для доброї справи, напевно, не шкода. Аби вони тільки допомогли, ця книжка. Якщо якась книжка, наприклад, спасе життя якійсь людині, то я думаю, що це не шкода. Продавали і браслети, іграшки, картини та сувеніри. Всі речі виготовили бібліотекарі, майстри і діти в гуртках. Їх у вінницьких бібліотеках працює півсотні. Всі мають це робити, всі повинні до цього долучитися, тому що це наша країна. «Читаюча Вінниця» – флешмоб, яким організатори привертали увагу містян до літератури. Студенти на Майдані Незалежності цитували перехожим уривки із книг. Це повинно бути бажанням у людини самої захотіти піти почитати, знайти літературу. Ви розумієте, зараз комп'ютери, вони трошки відбили від бібліотек людей, тому що, кажуть, для чого ходити в бібліотеку, якщо можна відкрити комп'ютер і знайти якийсь матеріал для себе. Але бібліотеки, я знаю, може якось повинні ж знаходити щось, щоб зацікавлювати людей. Може дійсно якісь вечори літературні придумати. Вінницька бібліотечна система нараховує 17 читалень. Майже в усіх є безкоштовний Wi-Fi. Газетами та журналами забезпечені, кажуть бібліотекарі. А от із книгами проблеми. Їх відвідувачам не вистачає. Книжки сучасні. Поновляти асортимент завжди. Я думаю, дешевше ходити в бібліотеку, ніж купляти такі дорогі книжки зараз. Тільки книжки в руках я вбачаю. А щось таке автоматичне, електронне, може, в мене застарілі погляди. Все одно я хочу книжку в руках держати. Мені більше подобається читати книжки, реальні книжки, ніж електронні. У всіх країнах є бібліотеки. Такого не може бути, щоб не було. І вони якраз, я була в деяких країнах, бачила бібліотеки. Наприклад, я була в Швеції, я бачила шведські бібліотеки. Це те, до чого ми зараз йдемо. Тобто бібліотека – це і книжки, це і інтернет, це періодика, це електронні книжки, це гурткова робота. Ну і ті ж самі виставки, які також є у нас. На відвідини бібліотек у людей не вистачає часу, кажуть вінничани. Одні створюють домашні читальні, інші користуються електронними варіантами. Найчастіші відвідувачі бібліотек – люди похилого віку та діти. 11-ту бібліотеку на вулиці Свердлова, знаєте, вона на сучасніша бібліотека. Я би дуже хотіла, щоб такі бібліотеки були всі. Для мене дуже важливим є, щоб був дизайн бібліотек. Якщо буде розроблений той дизайн, який є в 11-й бібліотеці, і люди будуть бачити, де є бібліотеки, вони будуть туди приходити. Це однозначно. І відповідно комп'ютеризація. У списках міських читалень нараховують 57 тисяч користувачів, а під час акції волонтери зібрали майже 1400 гривень. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».